Гуси лебеді летять, скорочено. Моїм батькам Ганні Іванівні і Панасо Дем'яновичу з любов'ю і зажурою, розділ перший. Прямо над нашою хатою пролітають лебеді. Вони летять нижче розпатланих, обвислих хмар, і струшують на землю бентежні звуки далеких дзвонів. Дід говорить, що так співають лебедині крила. Я придивляюсь до їхнього маяння, прислухаюсь до їхнього співу, і мені теж хочеться полетіти за лебедями. Тому і підіймаю руки, наче крила, і радість, і смуток, і срібний передзвін огортають. Та й огортають мене своїм снуванням. Я стаю, ніби меншим, а навколо більша росте і міниться увесь світ, і загачене білими хмарами небо, і одноногі скрипучі журавлі, що нікуди не полетять, і полатані веселим зеленим мохом стріхи, і блакитнава діброва під селом, і чорнотіла туманцем підволохачена земля, що пробилася з під снігом. І цей увесь світ ріпоче міниться в моїх очах і віддаляє, та й віддаляє лебедів. Але я не хочу, щоб вони одлітали від нас. От коли б якимсь дивом послухали мене, зробили круг над селом і знову пролетіли над нашою хатою. Аби я був чародієм, то хіба не повернув би їх, сказав би таке таємниче слово. Я замислююсь над ним, а навколо мене починає кружляти видіння казки, її нерозгадані дороги, дрімучі праліси і ті гуси бідята, що на своїх крилах виносять з біди малого хлопця. Казка вкладає в мої уста оте слово, до якого дослуховується земля і вода, птиця в небі і саме небо. А в цей час наді мною твориться диво. Хтось невидимим смичком провів по синьому піднебесі, по білих хмарах, і вони забриніли, як скрипка, і тягнуть догори, і сам собі не вірю, від зарічки знову над нашою хатою пролітають лебеді. Чи вони послухались мого слова, обкружляли навколо села і повернулись до мене? Чи це новий ключ? А віща скрипка, і срібний відгомін бринять, єднаються над моїм дитинством, підіймають на крила мою душу і забирають в її в нерозгадану далину. І хороше, і дивно, і радісно стає мені малому в цім світі. Так-так-так притирається до моєї ноги стара з перебитим крилом качка. Вона чогось непокоїться, викручує рихливу шию і то одним, то другим оком придивляється до неба і тріпоче єдиним крилом. Їй щось дуже важливе хочеться сказати мені, та вона більше не знає слів і знову повторює так-так так. так, так. За високою стрункою дзвіницею, що теж поривається вгору, десь у білому підхмар'ї зникають лебеді. Але дзвін їхніх крил ще озивається в мені, а може можете, вже озиваються розбуджені дзвони на дзвінниці. От і принесли нам лебеді на крилах життя, говорить до неба і землі мій дід Дем'ян. У його руці весело поблискує струг, яким він донедавна вистругував шпиці. Життя дивуюсь я еге ж, і весну, і життя. Тепер внучку геть чисто все почне оживати. Скресне крига на ріках і озерах, розмерзнеться сік у деревах, прокинеться грім у хмарах, а сонце своїми ключами відімкне землю. Діду, а які в сонця ключі, ще більше дивуюсь я, бо і не догадувався досі, що воно, наче людина, може мати ключі. Золоті, внучку, золоті, а як воно відмикає ними землю? А ось так, якоїсь доброї години гляне сонце із свого віконечка вниз, побачить, що там і земля, і люди. І худібка, і птиця помарніли й скучили за весною, та й спитає місяця брата, чи не пора землю відімкнути. Місяць кивне головою, а сонце посміхнеться і на проміні спустить у ліси, у луки, в поля і на воду ключі, а вони вже знають своє діло. Я уважно слухаю діда і раптом страхаюсь Діду, а сонце не може їх загубити, як наша мама. Що що, надзигльований, мов сіро-блакитнаві, побризгані росою безсмертники, оживають старі очі. Дід ошелешено підкидає вгору брови, потім одгетькує мене вільною рукою і починає сміятись. Він дуже гарно сміється, хапаючись руками за тин, ворота, ріжок хати чи дерева, а коли немає якоїсь підпірки, тоді нею стає його присохлий живіт. У таку хвилину вся дідова постать перехитується, карлючки вусів остовбурчуються, з рота виривається клекіт. І, ох, рятуйте мою душу, з одежі осипається дерев'яний пилок, а з очей так бризкають сльози, що хоч горня підставляй під них. Тепер я заспокоююсь. Значить, сонце не може загубити своїх ключів. Воно їх десь носить на шиї або ув'язує на руці. Так і треба, щоб потім не бідкатись і не морочитись кому комусь голови. Діду, а куди лебеді полетіли? На тихі води на ясні зорі, пересміявшись. І споважнівши, урочисто каже дід, і поглядом показує мені на хату, і іде до вчорнілої катраги майструвати колеса. Вулиця наша насправді вузенька, ще й покарлючена. Весною, коли на її колії і зелені моріжки падає вечір, вона стає схожою то на річку, то на довжелезний міст. Тут за хворостяних тинів привітно здоровкаються з людьми веснянкуваті вишняки, а в них то сумують, то веселіють біленькі і блакитнаві хати. Наші величани, окрім хліборобства, ще мають і ремесло в руках: столярство, шевство, стельмахівство, бондарство і мірошництво. Серед майстрового люду найбільшої слави зажив мій Дем'ян, якого знав увесь повіт. Чого тільки не вмів, мій дідусь, треба десь зробити січкарню, драчак, кропорушку чи керата. Співаючи зробить, дайте тільки заліза й дерева. А хочете вітряка, то і вітряка вибудує під самі хмари, у кузні вкує сокиру, У стельмашні злагодить воза і сани, ще й дерев'яні квіти розкидає по них. Залізо і дерево аж співали в діда. Поки сила не повиходила з його рук, міг чоловік нехитрим інструментом вирізати і просту людину, і святого. Сусіди, не раз, сміючись, згадували, як на замовлення він робив нашому панові фігури апостолів Петра і Павла. Вони виходили з дерева не пісними святенниками, а могутніми. Молодоокими бороданнями, яким приємно було тримати в руках і книгу, і ключі від раю.